Так, всім привіт. Мене звати Володимир. Працюю я тут саме циклами. І сьогодні будемо розповідати про таку цікаву штуку, як annotating процес. Загалом, недавно під час виконання роботи у мене виникла така проблема, що поки хлопці щось спиляли на сервері, мені потрібно було дійсно само собою щось робити, і потрібно було писати якісь чи то юні, чи то UI-тести, і мені потрібно було працювати з звичайними об'єктами. Але ви ж розумієте, що іноді об'єкти бувають великі, в плані там 10 полів плюс всередині ще об'єкти, які мають ще обкладені об'єкти і тому подібне. І це все діло якось потрібно було генерувати. В плані мені просто потрібно було отримати певний об'єкт, який має поля з будь-якими даними, просто щоб він був. Подивитися, чи в мене нічого ніде не падає. І звернувшись до свідомого гугла, я дізнався, що такі штуки зазвичай допомагають виконувати якраз annotating процесори. І ось я зараз перед вами стою, розповідаю, як його правильно робити і писати. Все одно не хочу. Мабуть, що з моїм таким фокусом не працює. Ну, загалом на тому сьогодні. Як і згодом. Будь-хто, хто писав Android код, користувався такими командами як annotating процесор, які, по суті, допомагають вам зареєструвати будь-який той же самий процесор, який ви хочете. Наприклад, хто використовує Dagger, то дуже часто бачить такі штуки, як Inject, і Scope, і всі інші приколи, які нам допомагають в розробці. По суті, це є анотації. Анотації — це, грубо кажучи, певного роду команди, які дозволяють вашому компілятору виконувати ті чи інші дії над вашим кодом. І не тільки вашим. Ось, наприклад, можете побачити, звичайно, дію будь-яких процесорів, коли у вас папочка build має дуже багато згенерованих файлів, які вам потім допомагають далі працювати. Кожен з вас точно, що використовував будь-які анотації, по суті, там, чи то власні, чи то які є задефайнені в Android SDK, в самій Java, чи то якихось інших компіляторів. І, мабуть, що ніхто сильно не дивився всередину, як воно працює. Ми трошки сходимо глибше і подивимося, що взагалом будуть ці всі файли. Основний батьківський клас, з яким ми будемо працювати, наприклад, ми зараз вам починаємо розробку власного annotating процесора. Тобто суть його в тому, що вам, наприклад, потрібно щось зробити. Згенерувати якийсь певний код, який вам буде допомагати в житті. Існують 4 основні методи, які вам потрібно заімплементити. Перший — це init в нашому власному процесорі. Це, по суті, такий схожий на конструктор нашого annotating процесора. Він отримує на вхід процесів environment, який нам дає доступ до певних інструментів, які будемо трошки пізніше розглядати. Процес — це, по суті, функція, яка викликається в кожному раунді опрацювання файлів вашим annotating процесором. По суті, він може запускатися кілька разів, і кожного раунду буде викликатися ця функція. GetSupported Annotation Types дозволяє нам зареєструвати ті анотації, з якими ви хочете працювати, чи то це є власні ваші анотації, чи то є якісь вже готові. І GetSupported Source Version просто використовується для того, щоб дати нашому компілятору зрозуміти, що, наприклад, при певній версії Java у вас може використовуватися даний процесор. Отже, сама перша функція, як казалося, дає нам доступ до кількох елементів. Перший з них — це Elements. Даний клас дозволяє нам працювати взагалом з вашим кодом. Тобто, по суті, якщо ми маємо якийсь певний клас, з яким ми хочемо працювати, він нам дозволяє працювати з його начинкою. Саме, наприклад, чи то є пекет, чи то є там клас, чи то є зміна. Тобто це все якась абстрактна зміна елемент, яка має свій клас, з яким ми можемо далі працювати. В неї є кілька таких гарних, ну, взагалом там багато є гарних методів, але, наприклад, коли ви хочете отримати
вашого класу, наприклад, перелік всіх параметрів, перелік всіх функцій, ви можете використовувати kettle members, чи, наприклад, знайти, в якому пакеті лежить ваш клас. Чи, наприклад, зрозуміти, чи він задеприкейчений, чи отримати всі анотації, які до нього застосовані, ви можете використовувати даний інтерфейс. Наступний інтерфейс – це Types. По суті, цей інструмент дозволяє вам вже працювати напряму із вашою змінною. Наприклад, у вас є якась змінна, вона потрібна вам, якщо вона збоксена, ви хочете, наприклад, знайти її нативний тайп, ви можете її там розпакувати. Ви можете, наприклад, подивитися, чи у вас даний клас екстендиться від іншого, чи імплементиться. Ви можете, наприклад, подивитися, чи у вас даний елемент такий самий, як інший, ну, в плані класу. Або ж, наприклад, якщо ви використовуєте генерики і вам потрібно знайти базовий клас, ви можете використовувати рейджер в такому плані. Так. Ну ось, наприклад, показується те, як працювати з цими двома інтерфейсами. Якщо у вас, наприклад, є якийсь клас, ви хочете знайти всі в нього там функції, чи це конструктори, чи це якісь певні поля, ви можете попросити це в даного елемента сказати, і також можете попросити, наприклад, якщо у вас є певний елемент, вам потрібно знайти його там батьківський і тому подібне, або, наприклад, якщо у вас є метод, ви хочете знати, до якого класу ви належите, ви можете в нього це все спитати. Тобто, щось трохи схоже на рефлексію, але трошки інше. Так, і ще така штука, що, ось, наприклад, коли ми подивимося, ви там, по суті, можете питатися в будь-якого елементу, скажи мені, будь ласка, хто ти є. Тобто, по суті, ти не маєш прямого доступу до класу, ти можеш працювати з класом даного елемента, тільки використовуючи таку штуку, як Type Mirror. Вже вона дозволяє тобі працювати з даним класом, так як ви, наприклад, працювали в простій Java. Ще одна річ така, яка нам видається процес environment, це filler. По суті, це файл, який, по суті, це інтерфейс, який вам вже дозволяє генерувати ваші файли. От, наприклад, ви взяли, там збудували його, і ви хочете його записати на диск під тією папочкою build, яку ви часто бачите, там, де пишеться, що не можна чіпати ці файли, тому що вони були згенеровані, бо по суті, цей інтерфейс це і робить. Ви можете там створити чи то якийсь клас, чи то якісь ресурси, якщо ви там працюєте з XML і тому подібне, тобто все, що захочете. І месенджер — це така штука, яка дозволяє тобі працювати з, ну, саме тобі показувати, чи то будь-які помилки, чи то натайси, чи то ще якісь речі, коли в тебе пішла якась проблема. Наприклад, якщо в тебе станеться якийсь exception, який буде в твоєму коді, тобі покаже цей stack trace саме твого коду annotation процесора, що не сильно гарно, тому використовується якраз даний клас для того, щоб показати, ну, не сильно таку приємну картину. Далі. Їдемо в процес. По суті, ось, наприклад, щось не там. Забув деякі методи. Добре. Поїдемо в процес. По суті, як я казав, у нас може бути декілька раундів. Це розуміється в тому плані, що коли annotation процесор взяв якісь там, наприклад, файли, їх опрацював, він подивився, що, ага, там, наприклад, немає якихось певних моїх анотацій, вони, по суті, там вже є скомпільовані, пропускаються далі. Але якщо, наприклад, він згенерував заново якийсь файл, він знову почне заново через цю функцію проходити. Тобто, схоже, от, наприклад, на цю таку схемку. Ну, краще завжди показати. Наприклад, ви там якісь файли маєте без своєї анотації, вони пройшли повністю компіляцію, але там один з них, наприклад, затримався на процесі, ви там його працювали, філером, наприклад, створили даний файл, і хочете там, і він, наприклад, закінеться заново, тому що він був ново створений. По суті, це все таке коло буде відбуватися до того часу, поки всі файли не пройдуть через ваш процесор і не буде завершена компіляція. І зараз трошки покодимо, наприклад, всі ви писали анотації, створимо, наприклад, грубо кажучи, анотацію, яка буде клеїтися до нашого класу, коли, який ми, наприклад, хочемо згенерувати.
нього, наприклад, ну, якраз про те казалося, наприклад, у нас є певний клас, в якого дуже багато полів, і кожен раз тобі робити ручками, там, наприклад, дай мені рандомну зміну булінгську, дай мені якісь інші об'єкти, тому подібне, трошки було б накладно, навіть якщо ми пишемо функції. Тому якраз ми використовуємо традиційний annotation процесор, який за нас буде генерувати код, і нам, по суті, нам нічого не потрібно буде зробити для цього. Далі. Візьмемо ще таку анотацію, як mock type helper. Наприклад, ми її будемо використовувати для того, щоб просто позначити, для якого класу ми використовуємо якийсь, грубо кажучи, генератор. Щось перепутав слайд. І так, це якраз ці два методи, про які забувся, там, де, наприклад, ми визначили наші анотації, ми їх хочемо зареєструвати для нашого annotating процесора, щоб потім він бачив саме ці анотації для наших класів. І також версії Яо-машини, якої підтримується. Ось, наприклад, як виглядають ці методи для рандомної генерації змінних. Ну, наприклад, ми там хочемо зареєструвати для Booleana. В будь-якому випаді, чи це бокс, там бокс, тайп, чи ми хочемо, наприклад, зареєструвати для інших якихось елементів. Це, наприклад, що в нас буде йти по дефолту в нашому тегі процесорі. За випадку, якщо ми там хочемо допомогти розробнику свої власні якісь об'єкти реєструвати, щоб він міг для них зробити дані, там, скажімо, хелпери, використовуємо цю ж саму анотацію mock type helper, де прописуємо, що, наприклад, для bitmap і для application класу ми зробимо такий самий helper, який буде вертати нам якесь там, по суті, значення. І вже крокуємо по нашому annotation процесору. Спочатку визивається init, який, по суті, зареєстрував наш annotation процесор, дав нам доступ до тих всіх елементів, які нам потрібні були. Далі вже йде процес. По суті, з чого він складається? Ці всі рамки будуть відбуватися раз за разом, і якби для новостворених файлів, чи для тих, які спочатку були зареєстровані, що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти ті, які вже готові в нас є рішення, взяти ті, які користувач сам, наприклад, міг для своїх власних класів записати, знайти повністю всі ті класи, які були позначені нашими анотаціями, також згенерувати, оскільки ми згенерували для певного класу helper, ми можемо його також винести нам в допомогу, щоб, наприклад, заново не переписувати цю справу, можемо його використати, і вже згенерувати самі класи. Дана функція вертає значення true-false в тому плані, якщо у нас виникла при певному кроці помилка. Якщо у вас виникає певна помилка, наприклад, на одному з цих раундів, ви можете повідомити про це процесору, просто тут варто повернути значення true, типу помилка сталася. Далі. Спочатку ми візьмемо наш клас за допомогою елементу tools, який нам інтерфейс дається. Ми викинемо наш клас, по суті, з яким ми напряму тут працювати не можемо, а можемо просто по його, використовуючи даний інтерфейс, можемо працювати з всіма його методами. І також можемо зареєструвати там власні методи, які були програмістом використані. Перевіряємо, чи вони валідні, в тому плані, що бажано, щоб дані методи були статичні, щоб вони були паблік, в тому плані, щоб ми могли отримати до них доступ, а не отримали помилку десь під час компіляції. Ну, в такому плані. Перевіряємо те, що це метод, перевіряємо те, що він статичний і що він публічний. Далі реєструємо нашу функцію. По суті, воно буде складатися з повного імені і самої функції. І вже там, наприклад, грубо кажучи, вкладемо в якусь структуру, де в нас будуть лежати ці всі функції, щоб ми знали, наприклад, що для певного класу ми будемо використовувати вже там готову функцію для генерації об'єктів.
інтерфейс round development, тобто чому він якраз round називається, повторюється, що він там кожного разу новий, і він, наприклад, має інформацію про кожен файл, які були в певному раунді. Наприклад, якщо там одні файли вже були скомпільовані в попередньому, в даному раунді вони вже не покажуться. І вже якраз йдемо до того, щоб згенерувати файли, які нам цікаві. Там, от, наприклад, функція error, там, в даному випадку нам поверне помилку, яка відбулася, коли ми намагалися згенерувати файли, чи то там якісь, не знаю, наприклад, ну, була неможливість запису, чи ви якусь помилку там дотримались, і вона нам покаже це в нашому логері. Для генерації файлів використовувалася бібліотека Java Poet. Ви можете спокійно знайти на GitHub. Загалом, як приблизно виглядає даний код. Спочатку ми реєструємо метод, який нам буде вертати наш, по суті, вже начинку нашого згенерованого класу. Це все діло засовуємо в генерацію нашого самого нового класу. І після того, як кілька секунд ви почекаєте, поки компілятор подумає і згенерує вам щось типу такого. Загалом, в кінці ви можете побачити, що в нас нашим аннотейтинг процесором згенерувався файл, який, по суті, там називається MoxamObject, який всередині також має анотацію, те, що він може отримати, тим, що він вам може віддати згенерований рандомно об'єкт класу SumObject, і всередині, по суті, прописані всі функції, яких поля, прописані всі поля, які отримують, наприклад, там будь-яке рандомне значення. І кожен клас, там, наприклад, який ви позначите інтерфейсом, там, наприклад, MOC, на виході отримує ось такого роду згенерований код. Деякі тут функції ще все-таки, точніше, деякі тут поля немає ще там функції, які видають рандомне значення через те, наприклад, що ну, я там не встиг їх дописати. Ну, також це можна попрописувати. Взагалом, ось так трішки повирішили свою проблему. Дуже багато є, взагалом, не дуже багато гарних матеріалів по цьому є, але його можна знайти. Також виклав я цей проєкт на GitHub, кому буде цікаво, можете подивитися. Мої контакти і, можливо, ще питання. Коли є питання? А скажіть, будь ласка, цей генератор, який ви розробили, як ви справляєтеся з тим, що в принципі він корисний тоді, коли моделей багато, да? Тобто коли з класів треба потім будувати багато. Ось коли їх багато, зазвичай між ними є якісь залежності, якісь зв'язки, хтось повинен навести інші, ну і так далі. Ось якимось чином ви цю логіку впроваджували? Ну, дивіться, якщо це йде продумаю, десь ось, наприклад, хай, наприклад, даний об'єкт, якщо промотати десь на самий початок, є висновлення. Чи де це? Ось. Ви питали, наприклад, якщо в мене в даному об'єкті є залежність, наприклад, там на якийсь інший об'єкт, якось іншого класу? Ось, наприклад, якраз тут, по суті, зацикленість в тому, що в даному об'єкті є поле такого ж самого класу. По суті, нам треба якось засунути його туди. Для цього якраз існує друга ця анотація, яка дозволяє вам зареєструвати для певного класу. Наприклад, якщо у вас там був чи сам обжиг, чи бітмап, чи там будь-який клас, який ви хочете забажати, ви в себе в коді просто пропишете, ну, в себе вже,
наприклад. Це все там, оце mock-utils, це по суті начинка, яка там йде з коробки. Якщо вас там цікавить для якогось власного класу, ви там можете, наприклад, в якихось утілзах, чи ще де ви його покладете, прописати там анотацію, вказати клас, для якого воно буде згенеровано, і всередині вже самі напишете начинку. Тобто, суть якраз annotating процесорів полягає в тому, що ви один раз пишете, а потім даний код пише за вас. По суті, Java-компілятор знає, що у нас є там 10 тисяч файлів. Всередині з них, там, наприклад, цих 100 мають зареєстровані таку анотацію. Компілятор передає інформацію вашому annotating процесору, і вже annotating процесор, по суті, сам з ними працює. Він може аналізувати, от, наприклад, там, що у нас такого є. Ну, в даному випадку нам потрібно отримати якусь функцію, яка там буде вам в якомусь полі призначувати там будь-яке згенероване значення. Ви, наприклад, пишете всередині самого вашого annotating процесора, що там для певного типу я хочу отримати функцію, яка буде статична, тобто, щоб я міг викликати з будь-якого місця в моїй програмі, яка буде відкрита, щоб само собою ніякі там модифікатори доступу не заважали вам отримати до неї доступ. І до певного типу, наприклад, там ваш новий об'єкт, який ви хочете, ви просто її вставляєте як функція, яка в дану зміну засовує значення. По суті, що в кінці так і вийшло. Наприклад, ми взяли там, написали, що перше, ми маємо збудувати там якийсь новий клас, який називається, наприклад, mock плюс ім'я старого класу, який був самообчик, став mock самообчик. Там приклеїли заради приколу там інформацію generated mock, щоб розуміти, що цей клас вже там згенерований. Можливо, колись знадобиться. Приклеїли до нього вже анотацію, яка тобі пояснює, що, друже, у тебе, наприклад, є сам об'єкт, який ти можеш, якщо в тебе там свій власний є вже об'єкт, якому ти можеш попросити, дай мені там цей самий об'єкт, цього самого класу, але з будь-якими змінними. І по суті, він погребе, ці всі зміни рандомні поотримує, деякі пропустить, тому що ви, наприклад, не вказали. Дійде до останньої строчки, побачить, що там саме поле там, класу сам об'єкт. Він побачить annotating процесорі, що вже є така функція, яка тобі це віддає. Він постукає це вже, якщо ви можете побачити в кінці, package name по суті різний, тому що це вже згенерований клас. Він постукає до вже згенерованого класу, який лежить під папочкою build, але він там десь є. І попросить get mock. По суті, рекурсію зробить. І в кінці вам вже віддасть даний об'єкт. Ось, по суті, як воно працює. Тобто якраз, так. Дякую. Ну, ще трошки інше питання, зовсім більше. Коли ці анотейші процесори працюють, вони ж працюють, по суті, на перших етапах компіляції, вірно? Ну, так. Їх результати, які ще не кишуються, чи вони кожен раз заново викликають під час компіляції? Якщо кишуються, то по яким правилам, ну, скільки, ну, там, входячи щось поміняв, звідки компілятор може знати, чи треба тренувати, чи ні? Якщо не помиляюся, воно все-таки робиться кожного разу генерація, тому що компілятор не знає, під час якого моменту були файли згенеровані, чи були якісь змінені, чи не були змінені. А ідеєшка, коли підказує конструкцію, не дуже тренувати, чи не? Ще раз. Коли ідея працює, намагається щось підказати, коли ви поміняєте якісь анотації, то чи відбувається якісь виклики цих анотейшн? Ні, тільки під час. Якраз annotation процесори працюють під час компіляції. Наприклад, той же самий Dagger, Butterknife, вони генерують в ході компіляції дані файли. Тоді ти вже з ними можеш працювати. Трішки інші приколи є в датабіндінгу, тому що там моментами файли перегенеровуються, коли ти змінюєш XML, але мене відчуття, що вони працюють за таким самим принципом. Тобто там схожий на них механізм. Але поки що, на жаль, до датабіндінгу не дійшов, тому що там складно було розбирати їхню начинку. Ще питання?
було дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили здесь использовать именно annotation processing, а не рефлексію? Можно было бы, наверное, я так понимаю, что это все нужно для тестов, поэтому ну, там Dagger и Butterknife, они генерируют все в коде для того, чтобы оно быстрее работало, потому что рефлексия проходит очень медленно, а здесь, ну, наверное, такой проблемы не было. А вот что вы так решили? Какие это были аргументы? Ну, я как раз загадал про то, что деякі бібліотеки якраз використовують кодогенерацію. Для мене це дійсно було цікаво зайти подивитися, як воно працює. Якби тут ще прикол в тому, що коли у вас, як сказати, тут ще, наприклад, якщо у вас є залежності від нового якихось там згенерованих класів, от, наприклад, дуже саме ці а-ля рекурсивні методи, які використовуються, то тоді треба було б якраз якось його там обертати. Ну, якраз переважно було цікаво зрозуміти, як ця річ працює, тому що ти кожен раз користуєшся нею, ти розумієш, що там щось з коробки є, як воно всередині працює, ось, наприклад, чому моментами в датабінінгу під час такої не сильно приємної картини, коли вам показується екран з помилками, може бути там 40 цих повідомлень, моментами може просто тобі нічого не показувати. От якраз було цікаво, як воно працює зсередини. Тепер я розумію, чому так по-дурному воно тут виглядає. Ну, тобто, головний аргумент був в тому, що було цікаво, як воно робити. Ну, якщо можна сказати так. Окей, спасибо. Ще питання? Так, будь ласка. Скажіть, будь ласка, наскільки времени це увеличує зборку? Використання кодогенерації. Не заміряв. Тут скажу правду. Я просто хочу сказати, що воно все-таки кешується. Воно кешується? Так, я думаю, перегенерував раз в зависимості від масок. Можливо, якраз саме в цих раундах, коли воно розуміє, що даний файл вже був згенерований. Ні, чекайте скобочку. Ви кажете саме про те, якщо ви змінюєте файл, який там має якісь там певні всередині. А, ісходні, по суті. Ну, по суті, так. В цьому випадку, якщо ви там пишете щось всередині, воно не в кінці, саме в згенерованих файлах, не буде вже. Ну, по суті, нам вже краще. Перший раз варто поставити компілятор на те, щоб він збирався сходити за каву, вернутися, і потім вже буде нормально. Окей, раз, ще. Давайте ще одне питання, будемо продовжувати далі. У мене вопрос по поводу, собственно, управління зависимості. Я так розумію, що сам процес упаковування будет до лігу. Я так розумію, що у нас будуть опять же тільки в тестах. Коли генерируються сорти, от эти вот, попадают ли они там, в какой-то флейвор, там билд-вариант, который только тестовый, или они потом попадут еще и в код, который там компилируется при там, сборке релизного ПК? Ну, по суті, коли ви пишете annotating процесор, воно означає типу для implementation, що воно попаде кругом. Пропишете тест annotating процесор, попаде тільки тест. Android тест попаде тільки в UI тести. В цьому плані питання було. Відповідь, так. Попишуся. Гаразд. Ви можете прийти до Володимира. Перше, аплодисменти Володимир Нерможницький. Дякую. Дякую за цікаву. Це така остання тема. Теж ми маємо не сильно багато інформації. Ми продовжуємо далі. У нас є буквально на 2 хвилинки на попити каву, чай. І наш наступний доповідач готується.